Житло, медобслуговування, дозвілля, Придністровський мир для біженців. Квартал історії музейне будівництво стартувало у столиці. Червона калина – 32 роки на розбудові українства в Придністров'ї. Рибниця майбутнього – перетворення міста рік 2022. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. До нас продовжують їхати біженці. Зараз у Придністрові понад 6 тисяч прибулих з України. Люди добираються через Молдову. Український кордон із Придністров'ям, як і раніше, закрито. 6 тисяч людей з України, які приїхали до нас у пошуках миру. Багатьом дали притулок родичі, знайомі, друзі, хтось винайняв квартиру, і ті, кому особливо потрібна підтримка та допомога. Дністровськ, Тирасполь, Добосари, Рибниця. Біженців приймають пункти тимчасового розміщення. Зараз їх 6. Це санаторії та готелі. Готують резерв у столичному таборі «Спартак». Трьохразове питання. Триразове харчування. Усі умови, щоб нормально весь час провести. І, звичайно ж, безпека. Готові прийняти усіх, хто бажає знайти притулок на нашій території. Для біженців у пунктах розміщення все безкоштовно. Проживання, харчування коштом бюджету. Українські діти йдуть до наших шкіл, дитсадків, гуртків, спортсекцій. Глава оперштабу розповів, як реагують ті, хто до нас приїхав. Люди... Люди, з якими я спілкувався, говорять про те, що вперше у Придністров'ї, хоча проживали в Одеській області. Коли дітей своїх відправляють до школи, вони з подивом, що у нас є українська школа, є українська мова, культура така сама, є люди з громадянством України. Такий культурний шок. Біженцям допомагають усі придністровці. Містами збирають продукти, речі, побутову, хімію, іграшки. Ми працюємо з волонтерами спільно. Ми створили певні центри концентрації усіх речей, які можуть знадобитися біженцям. І звідти в міру потреби їх передаємо. У нас біженці можуть пройти тест на ковід, зробити щеплення, отримати медичну допомогу. Все безкоштовно. За медицинською допомогою. По медичну допомогу усі люди, які тут перебувають тимчасово, можуть спокійно звертатися до всіх медзакладів нашої республіки, де нададуть кваліфіковану допомогу. Люди сюди приїжджають заляканими, психоемоційний фон пригнічений. У нас є штатні психологи, за потреби вони можуть працювати з будь-якими людьми, які перебувають у пунктах прийому. У Придністрові всі умови. До нас їдуть по мир. 6 тисяч українців тут знайшли тимчасовий дім. І ми готові допомогти всім, хто звернеться. Якщо потрібно, у резерві ще 14 пунктів тимчасового перебування. Вікторія – професійна спортсменка. Багато років тренує дорослих та дітей в Одеській академії спорту. Наразі улюблену роботу довелося залишити, забрати дітей та приїхати до Бендер у пошуках миру. Тут жінка з доньками оселилася у свекрухи. Дівчаток одразу оформили до української гімназії. Софія в першому класі. Софія у першому класі, Настя у дев'ятому. З п'ятниці оформили їм харчування, сніданок та обід. Софія на продовжений день залишається, вчителька чудова. У п'ятницю був передсвятковий день, ми у зв'язку з подіями в Одесі були пониклі, але у п'ятницю діти веселі прийшли, що старша, що молодша. Мальчики, дівчатки поздравляли з 8 марта. Хлопчики, дівчаток вітали з 8 березня. Вони так все оформили. У нас квест був і завдання різні виконували та призи отримували за них. Класні всі, ніби я тут навчалася усі 9 років. Всі добрі, хороші, душевні. Для Вікторії тут також знайшли роботи. У нагоді диплом економіста. Тепер вона шкільний системний адміністратор, а за сумісництвом – тренер з фітнесу. Спортом у її сім'ї живуть усі. Мама – майстер спорту з баскетболу, батько – боксер. Старша дочка Настя займається тріатлоном. Семирічна Софія поки що не визначилася. Але ранкова зарядка обов'язкова. Усі дуже зраділи, коли дізналися, що фізкульт-розминку можна проводити на стадіоні. Ми придивлялися з дітьми до місця, де можна нам позайматися спортом, тому що ми за здоровий спосіб життя. І ось недалеко від будинку є стадіон з хорошим покриттям. Можна займатися легкою атлетикою, фізичні вправи робити, форму тримати. Зараз сніг розтане, взуття нам дали, тому що ми приїхали, в чому були, і обов'язково займатимемося, тому що рух – це життя. Вікторія каже, що тут вона почувається як удома – тихо, спокійно, затишно, доброзичливе ставлення. І хоча в Бендерах вони лише тиждень, уже встигли дещо подивитись.
Город спокійний, ухожений. Місто спокійне, доглянуте. Мене вразила гімназія українська. Як до дітей поставилися. В магазинах теж тиша, порядок. Подобається у місті парки, сквери, вулиці доглянуті. Рано виходиш на вулицю, двірники метуть. Порядок. Вікторія дуже любить вистави. В Одесі завжди приходила на прем'єри. Тепер мріє познайомитись із репертуаром Придністровського драмтеатру. Чула, що для біженців з України проводитимуть безкоштовні спектаклі. Особлива історія з Дубосар. До центру реабілітації звернулася мама дівчини-інваліда з України. Вони біженці. Приїхали до Придністров'я з Одеси. Їм потрібна допомога. Сім'я Шаповалових з Одеси. У Дубосарах уже 2 тижні приїхали як біженці. Мешкають у родичів, виховують доньку з особливостями здоров'я. Сьогодні прийшли до центру реабілітації. Людмила – заступник директора аналогічного центру в Одесі. Інтерес до закладу різноплановий. Сюди приходить тренуватись одна, максимум 2 дитини. Індивідуально. У нас здебільшого індивідуальна робота. Подружжю показали кімнати для проживання, навчальні класи, кабінети соціальної адаптації, медичний блок, басейн та гідровани. Центр відвідує 50 особливих дітей з Дубосар та Григоріуполя. Тут проходять курсову реабілітацію діти із інших міст Придністров'я. Наразі Дубосарський центр реабілітації закритий на карантин. Все дуже по-современному. Все дуже по-сучасному, чисто обладнано, передбачено. Медичний рівень дуже добрий. Тут і басейн, і підводний масаж, соляна кімната. Це дуже добре, коли діти, окрім розвитку, можуть ще й оздоровитися. Може, якщо потрібні руки, чоловік фізично може допомогти. У мене є досвід роботи з такими дітьми. Якщо, то ми готові волонтерами працювати. Донька Шаповалових відвідати центр реабілітації не зможе за віком. Їй вже за 30. Заклад же відвідують діти до 18 років. Але медико-психологічну допомогу дівчині нададуть. Окрім цього, керівники центрів особливих дітей Дубосар та Одеси домовилися про співпрацю на майбутнє. Робота наша дуже схожа. Дуже актуально стоїть завдання соціалізації молодих людей з обмеженими можливостями здоров'я. Адже центр призначений для людей до 18 років і залишається відкритим питання, куди йти їм далі. В інших країнах це питання вирішують за рахунок батьків. Як самоорганізуватись батькам особливих молодих людей, де шукати джерела фінансування на реалізацію соціальних проєктів? Людмила Шаповалова з Одеси готова поділитися напрацьованим досвідом з дубосарцями. Центр реабілітації своєю чергою готовий надати всю необхідну допомогу особливим дітям України. Ковід відступає. Ідемо на зниження. Плюс 88 хворих сьогодні. Такі цифри фахівці спостерігають протягом всього тижня. Чергових піків поки що немає, але не час розслаблятись. Ускладнення корони продовжують забирати життя. Напередодні ще 4 летальних випадки. Свободзея – коронавірусний госпіталь. На лікуванні 214 хворих. В реанімації 6 на ШВЛ немає, однак 30 пацієнтів у важкому стані. Вже тиждень, як ми приймаємо пацієнтів з нашої зони обслуговування Слобозейського району, міста Дністровськ і Тирасполя. У госпіталі 50 дітей, зараз яких у 43 підтверджена нова коронавірусна інфекція. Госпіталь на базі Центру матері та дитини у Бендера був закритий наприкінці лютого. Тому діти знову будуть переведені до нашої лікувальної установи. У госпіталі лікують і біженців із України. Коли вони надходять до пунктів тимчасового перебування, їм одразу роблять тест на коронавірус. У разі потреби викликається швидка і пацієнтів доставляють до ковід-центру. Зараз у нас на лікуванні перебуває 2 дорослих та 2 діток. Це 2 мами з дітьми. Лікування отримують, як і громадяни Придністровської Молдавської Республіки, безкоштовно. Ковід-пацієнтів в госпіталі приймають 7 днів на тиждень, 24 години на добу. Омікрон-хвиля, можливо, легша, але й дельта-штам нікуди не подівся. Ним і досі хворіють, переносять важко і у реанімаціях. Важкі хворі, які потребують постійного моніторингу, в госпіталі є. Дійсно, стало менше пацієнтів, які з великим ураженням легеневої тканини. Тим не менш, ми розуміємо, що нічого не закінчилось. Ми працюємо у тому ж режимі. Це режим готовності постійної. Менша кількість хворих – не привід для нехтування правилами безпеки. Маска, дистанція, дезінфекція – надійні засоби. Але, як і раніше, на першому місці – вакцинація. Тільки вона врятує від летального наслідку.
Особлива історія з Дубосар. До центру реабілітації звернулася мама дівчини-інваліда з України. Вони біженці, приїхали до Придністров'я з Одеси, їм потрібна допомога. Маша із Києва приїхала до Дубосар кілька днів тому. Сьогодні хвилюється. Знайомство із гімназією та перша зустріч із новими однокласниками. Тепер вона навчатиметься тут у 6 класі. Прекрасна школа, нас зустріли, довели до класу, дружній клас, все добре. Мені все сподобалось. Познайомилися, тепер в мене буде більше друзів. Сьогодні в Дубосарській гімназії 6 дітей із України. Гімназисти допомагають новеньким швидше освоїти з колективі і навчанні. Навіть зібрали все, що для цього треба – зошити, альбоми, фарби, олівці, портфелі. Олена Хафіс – активний волонтер. Декілька років тому й сама була в такій ситуації. Тоді її родина переїхала до Дубосар із Сирії. Ми зібрали канцелярію, купували їжу, бо не всі мають гроші, не всі біжать із грошима. Дуже переживаємо за цих людей, тому що те, що вони пережили, це дуже страшно, трагічно, сумно. На сьогоднішній день є ще 4 заявлення. На сьогодні є ще 4 заяви. Діти прийшли до початкової школи – 5, 6, 7, 8 клас. Хочеться, аби вони вчилися, а їм складно зараз. Тому ми вирішили надати допомогу новеньким, і класні керівники з учнями зібрали предмети першої необхідності. У 92-му теж була війна, і наші мами та діти їхали в Україну, яка зустрічала та надавала допомогу. Тому ми повинні допомогти цим дітям, створити їм умови, щоб вони змогли спокійно жити, вчитися, отримувати знання, які їм потрібні. Усі діти з України отримують у школі безкоштовні комплексні обіди. Витрати з організації харчування взяв на себе місцевий бюджет. Електромобілі, альтанка з вайфаєм та апгрейд літньої естради. Так виглядатиме парк майбутнього у Рибниці. Усього ж за програмою капітальних вкладень у місті відремонтують 11 об'єктів. Літня естрада центрального парку. Рибничани називають її просто «Черепашка». Місце популярне. Щовихідні тут танці для тих, кому за. Цього року вона набуде нового звучання. Форму оставимо прежню. Форму залишимо колишньою. В принципі, вона влаштовує всіх мешканців. І наше бачення її лише влаштувати сучасними матеріалами. Окрім цього, ми ще плануємо на цьому вже замощеному майданчику встановити стільці для того, щоб людям було де посидіти, подивитися. Будуть сюрпризи і для маленьких рибничан. На дитячому майданчику з'явиться автопарк, різнокольорові електромобілі для молодих гонщиків. Електромобілі будуть красивіше, вже модернізовані. І впевнений, що цього року ми обов'язково тут збудуємо майданчик розміром десь 20 на 15. Буде огорожа, дах і будуть закуплені згідно з фондом капвкладень електромобілі. Реконструкція просувається і в глиб парку. Тут з'явиться альтанка із безкоштовним вайфаєм. Підліткам точно сподобається. Зміниться і простір навколо. Вже в комплексі будемо робити і замощення цих майданчиків, щоб організувати святкові дні та у вихідні торгівлю. І нехай люди приходять. Організації громадського харчування будуть продавати воду, тістечка, морозиво, солодку вату, каву. І народ приходитиме сюди і відпочиватиме. Зміниться і територія біля парку. Наприклад, вулицю Гвардійську планують розширити. В час пік, це коли... У годину пік, коли вранці їдуть працівники ММЗ на роботу та повертаються ввечері, виходить затор. І вже саме напрошувалося, що цю вулицю потрібно розширювати та пускати кілька смуг руху, щоб розвантажити вулицю Гвардійську. Триватимуть зміни і на Рибницькій набережній. Цього року тут планують відкрити ротонду, що плаче, і не тільки. Зачепить великий ремонт і район Вершигори. У Тирасполь будують музейний квартал, проєкт ініціатива президента Красносельського «Історія нашого краю від палеоліту до сьогодення». Подробиці дивіться далі. Центр столиці, вулиця 25 жовтня. Незабаром це буде великий музейний квартал. Будівництво вже розпочали. Наразі робітники знімають із будівель стару покрівлю. На землі – стоси, шиферу, балки, цегла. Від всього старого скоро позбудуться. Історичні споруди збережуть та відремонтують. Аварійні знесуть. Музейний квартал відбиватиме всю історію Придністров'я, починаючи з найдавніших часів. По сьогоднішній день увійдуть туди і археологічні колекції, етнографічні. Колекції збираються з усіх районів Придністров'я.
Все про наш край – від скіфів та статуй жерців до сучасності. Музейний квартал – 5 будівель. Наприклад, в цієї є своя історія. Раніше тут був штаб Міністерства оборони. Від усього, що тут залишилося, лише стіни. Незабаром це будуть музейні зали. Зробити музей сучасним – завдання від президента. Все шумітиме, світитиметься і рухатиметься. Буде максимальне кількість мультимедійних. Максимальна кількість мультимедійних варіантів підключення до нашої роботи дизайнерів. Необхідно визначитися із загальностильовим рішенням з варіантами подачі за допомогою манекенів Діорів. З історичного до музею увійде, наприклад, оцей ДОТ. Оборонну споруду збудували ще у 30-х роках минулого століття. Про нього раніше знали лише історики. Об'єкт відреставрують та відкриють для туристів. За задумом, у ДОТ можна буде спуститися та подивитися все всередині. А поряд на вулиці розмістять виставку воєнної техніки. Цього року будівництво, наступного заповнять музей експонатами. Відкриття також запланували на 2023. Столичне товариство української культури «Червона калина» – одне з найперших на теренах нашої республіки. Напередодні громадській організації виповнилося 32 роки. Своїм днем народження вважають 9 березня 1990-го. 9 березня 1990-го. В газеті «Дністровська правда» вперше з'явилася сторінка українською мовою, присвячена Тарасу Шевченку. Тоді таке було, знаєте, листування, це було прийнято. Не було ж тоді інтернету, звичайно. І люди писали листи в газету. Люди були вражені тим, що є українська сторінка, що «Боже, невже це справді, невже це, я не вірю своїм очам, такі були листи у нас». Невже це таке може бути? І писали свої пропозиції люди, давайте збиратися, вивчати українську мову. Ми хотіли зробити клуб української мови. І щось таке зробити, аби не сидіти склавши руки. Так, завдяки групі ініціативних придністровців почалася писати історія Червоної калини. Завдання було одне – відродження українства на придністровських землях. Коли ми зробили своє товариство, воно було першим в Молдавії взагалі, бо тоді ще була Молдавська РСР. Ми ще толком і самі не знали, що ми хочемо, що ми можемо тут зробити. Але в нас такі були думки, що нам необхідно добитися, щоб діти вивчали українську мову. Українською заговорили на телебаченні та радіо, солов'їну почали вивчати у дитсадках, школах та виші. Справжнім брендом товариства стали традиційні шевченківські читання. Тисячі людей набували українського громадянства. Сотні випускників придністровських шкіл щороку направлялися до України здобувати вищу освіту. До нас тягнулися люди з усіх боків. Це було страшенно багато людей, це були десятки тисяч людей, і вони були членами наших організацій громадських. Ми потрібні були, ми відчували, що ми потрібні тут. Усі ці роки єдиним і незмінним очільником «Червоної калини» залишається Аліса Павлівна Коханова. Зараз вона і кореспондент україномовної газети «Гомін». У своїх рядах, зізнається, хотіла бачити сьогодні більше молоді, аби досвід, напрацьований десятиліттями, передавати когорті молодих і небайдужих. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.